Сьогодні у нас генерал-лейтенант Кирило Буданов, з яким ми поговоримо про когнітивну війну. І, як казав перед тим пан Микола, будемо старатися, щоб ця розмова була і приємна, і глибока, і, можливо, десь викликала посмішку. Тому пропоную починати. Пане генерале, це Київстратком форум, круті медійники, комунікаційники. Поплескайте самі собі, бо хто ж нас похвалить, як не ми самі. Вітаю всіх і всіх з Днем Вишиванки. Чудове свято, до речі, сьогодні. Я почну з першого питання. Ви нещодавно змінили роботу, не так давно, в січні. Як вам на новому місці? Ну, нещодавно, це вже півроку тому, але, в принципі, приємно, що це вже стало так. 2 січня, але я не рахую. А що там рахувати? Зараз 21 травня. Абсолютно. Пригадую вас на попередньому місці, всі журналісти, які до вас потрапляли, розказували про різні цікаві тваринки, улюбленці в вашому кабінеті. Хтось переїхав з вами на нову роботу? Чи що стається в ГУР, лишається в ГУР? Лягушка. Так? Ну, кіт дома живе, ви ж про них питаєте, мабуть. Так. Кіт дома, лягушка на роботі. Класно. Як ви на новому місці, бо там, знаєте, зміни, стрес? Комфортно. Ну, це супер. Це ж найголовніше. Знаєте, я коли вперше прочитав, що ви увійшли в переговорну групу, я собі зразу згадав про новину з 23-го року. Зацитую: Буданов переконав 19 росіян здатися в полон. Як вам допомагає досвід попередньої роботи на новій? Гарна аналогія. Ну, будемо сподіватися, що колись зможу її реалізувати в більших масштабах. Ну, це так і допомагає. Окей. Це місце для оплесків, напевно, бо ми дуже чекаємо, коли це може статися. Цього тижня вийшло ваше інтерв'ю на The Times з Максом Такером, який каже, що ви залишаєтеся однією з пріоритетних цілей росіян. Які це у вас емоції викликає? Це ще стрес, чи це вже такий просто робочий процес і буденність? Та ну, який стрес? Це азарт, це щось приємне. Я взагалі, в принципі, позитивна людина. Я от про щось добре, а не про щось погане. Як би дивно це, можливо, не звучало. Це ж цікаво. Така гра, знаєте? Ні, так абсолютно. Ну, ви про щось добре, бо Україна на стороні добра, і тут дуже проста, як багато глядачів пише, що у війні Росії проти України немає якихось напівсірих тонів, що там не все так однозначно. Є держава-агресор, є держава, на яку напали. Тому тут з вами абсолютно я згоден. Але в контексті цього, от чи ви вважаєте, що росіяни досі вірять, що от є якась ключова людина чи кілька людей, що якщо їх не буде в Україні, то всі українці зразу такі: ну окей, значить вже більше не будемо тоді чинити спротив, все закінчиться. Це досі росіяни вірять, що воно так є? Дивіться, це все така собі жорстока гра з посмішкою на обличчі називається. І в цьому вислові все пояснення. Ну, вони ж рівняють по собі, розумієте? Як, до речі, і ми, в принципі, дуже часто рівняємо інших теж по собі. Така певною мірою проблема є в будь-якій державі світу. Бо всі живуть своїм менталітетом, своїми історичними особливостями, культурними особливостями і так далі. Ну, в Росії все, там вертикально орієнтовані системи. Вибив керівника системи, все, система лягла. Ну, тому вони так до цього і підходять. Нема тут чому дивуватись, і це ніколи не зміниться. Це просто їх світогляд. Вони так бачать світ. Тож це абсолютно нормальна річ для них. Про зміни у росіян я вас хотів запитати, бо чи є в нас розуміння зараз там по російських догмах, наративах, що для них зараз є перемогою? Бо спочатку це була вся Україна, Київ за 3 дні, тепер Донеччина, Луганщина. Що це зараз для них? Коли вони скажуть, ну все? Знову ж таки, ви мені полегшуєте відповідь, бо ви самі все вже сказали. Плине час, і під впливом реальності, для них неприємної реальності, з якою вони стикаються, їм приходиться знаходити відповіді для свого суспільства. І кожного разу ця планка, ну, по суті, понижується. Всі ж це бачать. Ви ж правильно сказали, Київ за 3 доби. Хоча це вже 12,5 років триває, але через 4 з гаком, 4,5 майже роки
Це все зараз трансформується в Донбас будь-якою ціною. Трансформувалося. Зараз десь тиждень тому, якщо не помиляюсь, з'явився вже ще один новий наратив. Значить, Україна має бути без'ядерна держава і не вступати в будь-які військові альянси. Це вже от нова мета, тобто ще планочка трошки понижується. Це нормально, тому що йде час і, вочевидь, оскільки ми зараз з вами тут спілкуємось, мета не досягнута. І в керівництві Росії, на жаль, це теж неприємно визнавати, але там далеко не дурні люди сидять. І вони розуміють, що якщо ти будеш стояти на позиції Київ за 3 доби, то, ладно, можна пояснити, що не за 3 доби, але за 4,5 роки, але вони вже розуміють, це нереально. Так само починають готувати суспільство, що і питання «просто віддайте нам Донбас» так не буде. Це теж нереально. Тому починають, а ми доб'ємось того, що вони будуть позаблокові, до прикладу. Це ж теж перемога. Тому це абсолютно нормальна трансформація. Не треба на цьому робити якийсь такий серйозний акцент. Це, в принципі, всім нам підходить. Давайте чесно це скажемо. А які зараз настрої в Росії? Чи могли б ви описати, якщо у вас є така інформація, як зараз в суспільстві? Бо з одного боку росіяни роблять... В суспільстві чи в верхівці? Це абсолютно різні відповіді. Чи можна дізнатися вашу думку про і це, і це? Можна. Верхівка, ще раз вам кажу, там, на жаль, для нас не дурні люди. Вони живуть в світі цифр, графіків і економічних прогнозів, геополітичних прогнозів і так далі. Всі ці прогнози, вони невтішно виглядають для них, тому там особливого оптимізму нема. Чому, до речі, ці наративи позиційні змінюються? Суспільство таке, яке є. Суспільство живе телевізором, яке створює для них ця верхівка, і вони все ще вірять в міць Російської Федерації, що вона ще трошки і щось таке зробить. Але вже все ж таки починаються думки, що може і зробить, але точно щось йде не так. Такий наратив існує, він є загрозливий для режиму, і вони це чудово знають. Це одна причин, чому вони так певною чином активізовують хоча б таку відкриту демонстративну роботу, що вони нібито щось там пропонують, на щось ідуть. Бо всі розуміють, треба завершувати. Час, він не вічний для всіх, і час спливає. Ми бачимо, що росіяни, можна сказати, створюють таке собі цифрове гетто. Переходять на месенджери, які вони контролюють, намагаються, з одного боку, контролювати людей, але й ускладнювати українським силам безпеки і оборони роботу. Чи це зараз поява цих нових обмежень в Росії якось нам заважає? 2 причини. По-перше, не думаю, що я вам відкрию велику таємницю. Там все, що вони поблокували, до прикладу, WhatsApp, вони ж так про це заявили, помпезно, все. WhatsApp, до прикладу, в Москві працює, як і працював. І на дзвінок, і на меседж. Тобто це все, вибачте, є таке не зовсім цензурне висловлення, це правда, це шоу для бидла. Вірте, все, ми могутні, ми всіх перемогли. Але реальність інша, і будь-хто з вас може це, в принципі, легко перевірити. Стосовно мети. Мети тут насправді 2. Перша, ви правильно сказали, все контролювати, ускладнити роботу, тому що це ж засіб комунікації. Ускладнити роботу для наших спецслужб, зрозуміло, в час війни це для них проблема величезна. Та й, в принципі, щоб більше контролювати і суспільні настрої, хто про що говорить, в тому числі і просто між собою і так далі. Це одна мета. Є і друга мета – це системна підготовка суспільства для прийняття серйозних рішень. Бо це інформаційний простір, це для них серйозніша проблема, вони всі це розуміють і визнають, і почали готуватися системно і ґрунтовно до цього. Тобто це підготовка до рішень, які, на думку верхівки Російської Федерації, можуть бути не особливо популярними і не зовсім зрозумілими. Тому треба відімкнути всі інші шляхи отримання інформації і переводити всіх на офіційну позицію Російської Федерації, яку всі будуть дивитись по телевізорах або на тих ресурсах, які пропонуються російському суспільству. От ви кажете, що там умовний суспільство російське, воно далі там в
полоні телевізора і тих там наративів звідти. Я пригадую, як в 22-му році побудувала в українському суспільстві думка, що росіяни просто там не знають цієї правди. От зараз ми до них подзвонимо, напишемо. Вони не дізнаються правди, ви не розумієте, що відбувається. От я просто вам приведу цікавий приклад. В Москві один з центральних музеїв там, як він правильно називається, воїн, здається. Значить, там є ціла зала, побудована, повірте, красиво. От якщо просто не думати, про що вона, один з найкращих, як то кажуть, одна з найкращих виставкових експозицій у світі. Там все, красиві експонати, фотографії, інтерактивно, все працює. Насправді, мабуть, мільярди коштують, не мільйони. І от там один з залів таких, це музей, називається Музей українського нацизму. Якщо б ви туди зайшли і ви були, до прикладу, не з України, повірте, ви повірили б у все це. Абсолютно все логічно, правильно, згідно їх ідеології вибудовано. Тобто це нічого спільного, в принципі, немає з реальністю, але вибудовано все абсолютно правильно і логічно. Тому людина, бачить це все, вона вірить в це. І реально вірить. І вони будуть, якщо будете розмовляти з якимись простими росіянами, багато хто, вони вам будуть приводити приклади, бо їм все це показують, транслюють 24/7. От чому різниця. Це підміна реальності повної. Щось на кшталт Північної Кореї, де створили штучне уявлення про світ. Вони на цьому шляху. Я минулого тижня мав таку публічну розмову, як з вами, з паном Андрієм Юсовим. І, власне, він кілька разів зазначав, що Росія рухається в плані інформації до Північної Кореї. Що ми там Я те саме вам тільки що сказав. Так. Я тому і згадав пана Андрія, бо пригадав, що інша мудра людина сказала те саме. А на вашу думку, як в тому контексті закінчиться війна, але ці там мільйони росіян, і вони ніде не дінуться. Тобто, як вони були умовно зазомбованими, вони так і лишаться. Чи існує якийсь спосіб роззомбування? Ящик. Інший, просто поміняти... Ні. Просто іншу картинку почнуть. Якщо їм почати показувати, все зміниться. Але поки що цього, як ми бачимо, не буде. Тож будемо жити з тією реальністю, яка є. Окей, але інформація про ящик мене, чесно кажучи, заспокоїла. Бо я вже думав про якісь там приклади, там нацистська Німеччина, денацифікація, оце все, а все набагато простіше виявляється. Набагато простіше. Там просто підмінена реальність. Почни показувати іншу підмінену реальність або реальність справжню. Справжню важко показувати, бо це болісно. Тому треба обережненько. І все, буде інший наратив, люди будуть казати інше. Знову там згадають щось інше, там, згадають не моменти, коли ми воювали з ними, а коли там щось було спільне. Це все легко робиться, насправді, при бажанні. Я маю ще питання до вас про малі народи Російської Федерації, бо нещодавно бачив на ютуб-каналі «Пояснюємо» відео про фактично найбагатший регіон Росії, про Якутію. І там така була теза про те, що 25 світових алмазів в Якутії знаходяться. Це ж шалений ресурс. 25 чого? 25% світових алмазів знаходяться в Якутії. Може не 25, а біля 20, да, це правда. Тобто це могла би бути досить заможна країна, якби вони були прямо... Російська Федерація офіційна як держава, здається, 2,7% взагалі світового ринку алмазів контролює. І це їх. Це здається, що 2,7 це величезні кошти. Це страшенні просто кошти. Ми багато боролися з ними, скажімо так, в юридичному полі. Багато що змогли заблокувати, але, в принципі, алмазна промисловість, вона дуже серйозна. Вибачте, 2,7, я неправильно сказав, відсотка ВВП їхнього дає. Це так, солідні суми, так. Це страшні кошти. Але, власне, питання про малі народи. Тому що раніше побутувала думка, що якщо створити умови, то, умовно, малі народи захочуть там від'єднатися. Ми в 22-му році визнали незалежність Ічкерії, наприклад. Єднатись між собою? Від'єднатися від Росії. Від'єднатися вони зможуть, коли з'явиться лідер і коли почнеться дестабілізація в Росії. Да, в цей час це все можливо. При цих двох аспектах. Перше – дестабілізація всередині, або слабкість, що, в принципі, для них одне і те саме.
і наявність національного лідера, який є на місці. От тоді, да, це можливо. Чи не буде це моєю спробою запитати про якусь таємницю, якщо я запитаю, як ви оцінюєте зараз цю ситуацію? Наскільки там місцеві рухи на від'єднання є сильні? І чи є якась надія? Вони не є сильні, не вистачає лідерів на місці. Є кілька етнічних, серйозних таких лідерів, але вони здебільшого знаходяться зараз не на території Російської Федерації. От в той час, якщо їм вдасться повернутись, да, це буде страшним викликом для їх цілісності. Кілька тижнів тому на Бабелі вийшов досить великий профайл про вас. Я думаю, багато хто читав. І мене зацікавила одна фотографія, де засвітили такий червоний записничок зі списком. Чи можна дізнатися, хто в тому списку? І як туди люди потрапляють? Ні, ну ви що, не можна. Але він товстий, я вам так скажу. Вже Дуже списаний, ви маєте на увазі? Він, в принципі, товстенький такий блокнотик. А я ж пишу все ж таки, то він наповнюється. А якщо когось ви записуєте олівчиком, так що потім стерти можна було, а чи всіх ручкою зразу? Ні. Тобто, якщо один туди, раз... то туди. Вау. А що треба зробити, щоб потрапити? Чи що треба зробити, щоб Хочете? не потрапити? Що треба зробити, щоб не потрапити в нього випадково? Любіть Україну, і все буде добре. Як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Добре, це зрозуміло. Ще одна така напівсерйозна чи несерйозна інформація. Наприклад, минулого тижня, коли була гарна атака добрих дронів на Москву, українці в соцмережах, зокрема в Threads, почали таку якусь кампанію дезінформації, можна сказати. Почали писати те, що в нас там в 22-му році було. Шукайте мітки, вимикайте світло, сіяти таку паніку. Просто колись казали, що кожен з нас президент, зараз так виглядає, що кожен з нас іпсошник, тому що ці всі Threads набирають дуже багато лайків. Але от така, так мовити, самодіяльність, вона трохи створює хаос, чи вона може допомагати українській державі теж, коли росіяни не знають, що вірити? В принципі, хаос, якщо ти працюєш по комусь, завжди допомагає. І це є відповідь на те, як це працює всередині держави. Створюючи хаос, тут точно нікому від цього добре не буде. Всім іншим світовим гравцям, хто зацікавлений в таких речах, да, це допоможе. З цим треба бути обережним, щоб не повторити шлях Російської Федерації, бо зробити підмінену реальність дуже легко, насправді. Особливо, коли всі, як ви кажете, вірять в те, що кожен з них іпсошник, і кожного дня пише те, що вважає за потрібне. Але ж, згідно психології, свідомість людини працює дуже цікаво. Будь-яка людина. Тобто для когось це там 2 дні, для когось, але не більше ніж 40 діб потрібно для того, щоб будь-яка людина повірила в будь-яку думку. От чому вся проблема. Якщо ви будете плюс-мінус 40 днів якийсь посил давати, він зайде і він осяде дуже глибоко в свідомості людини. Що з цим далі робити, це вже інше питання. Тобто, якщо пару днів пописати щось смішне, типу москвичі... Пару днів нормально. От якщо 40 днів, це трошки вже стає проблемою. Добре, пан генерал дозволяє. Пишемо в Threads і в Twitter все, що хочемо. Як би ви оцінили зараз паритет у когнітивній війні? Чи росіяни постійно там роблять вигляд, що вони у всьому перемагають, але як би ви реально... Когнітивні, тут вони сильні, дуже сильні, і не треба їх недооцінювати. У них, як то кажуть, історичний досвід в цьому максимально серйозний, один з найкращих в світі. Мало хто може з ними потягатись в цьому. До того ж, як то кажуть, мій колега з Російської Федерації, керівник адміністрації президента, пан Антон Войнов, у нього взагалі дисертація на цю тематику. Тут це серйозні противники. Ви, до прикладу, згадайте, як вони... не треба навіть важкі приклади, просто подивіться, як вони спотворюють історію. Оце все туди. Починають казати, що історія інакша, ми сильні, ми кращі в світі, ми там існували все життя, вас не було ніколи, ми там нібито вас створили, даємо вам щось добре і так далі, і так далі, і так далі. Це сприймається дуже серйозно багатьма людьми.
багатьма людьми в світі сприймається серйозно. До, скажімо так, того моменту, поки Україна не довела всьому світу, що вона, вона суб'єкт, а не об'єкт, в це, в принципі, вірили взагалі більшість людей в світі. Треба теж це чесно казати. Подивіться, як вони обробляють населення на окупованих територіях і так далі. Там великі проблеми для нас. Вони це вміють робити. Подивіться, от нещодавно була страшенна дата, чергова річниця насильницької депортації кримськотатарського населення. Вона, по суті, це вже третій випадок в такій історії за останні 250 років. Так, цікавий був момент, я сам його, до речі, не знав, просто під час урочистостей, там, як то кажуть, в промові було зачитано пана Мустафи Джемілєва, здається, що в 44-му році, коли, як то кажуть, вантажили по вагонах населення і відвозили, це ж все навіть тоді супроводжувалося якимось поясненням, навіть в той час. І газета «Червона зірка», він зачитав вижимку, як то кажуть, з цієї газети, за 44-й рік, якраз як це відбувалося. Там прямо було написано, головна мета – це зробити Крим абсолютно російською територією. Це просто прямо вже писалось в той час. Зрозуміло, що ЗМІ тоді працювали не так, як зараз, і зараз би, можливо, зараз вони не роблять такого, вони просто це не кажуть. Але, до речі, відбувається те саме. В когнітивному вимірі вони сильні, повірте мені. Я помітив ще таку тенденцію, бо з одного боку я повністю підтверджую ваші слова, коли я навесні, влітку 14-го був частиною апарату РНБО з паном Андрієм Парубієм і працював з іноземними медіа. Були представники дуже респектабельних американських, британських медіа, які не вірили в те, що це російське вторгнення. Вони казали там гражданська війна. А це те, що я вам кажу. Так, росіяни в плані когнітивних війн, вони сильні, вони вміють створювати іншу реальність, вони вміють закладати системні речі, які базуються здебільшого на квазі сприйнятті історії, які будуть працювати через багато років. Вони почали це робити давно, ще в 90-ті роки. Тому, скажімо так, світова позиція була готова до прийняття якоїсь їх реальності колись. Зараз це вже не так. Але на початку всіх цих дій, особливо в 2014 році, так подивіться, що було. Всі ж, в принципі, казали, якось некрасиво, але, в принципі, ж там росіяни, то їхнє. Так, всі, наприклад, поїхали на чемпіонат світу 18-го року до Росії, ніби нічого не сталося. Просто цього літа ми будемо мати якийсь 12-й ювілей такого суперпопулярного російського фейку про розіп'ятого хлопчика. Так, спогади, старий добрий 14-й, так би мовити. Але... До речі, в тому згаданому мною музеї в Російській Федерації там все це пояснюється. Все є. Ви так гарно говорите про цей музей, ніби ви там були. Я там не був, слава Богу, але були люди. Я все це в довідках читав і фото. Серйозно, вражає. Треба це визнати. Вражає. Дуже серйозна професійна робота. Але чи зараз ви не спостерігаєте тенденцію такої, що, наприклад, росіяни менше щось режисують, а беруть наші якісь локальні проблеми і їх максимально піднімають? Як минулого тижня виявилося, що у нас якась проблема з мігрантами, тому що звідки? Самі назвали найкращий приклад, тому що це тільки, це не те, що було, це зараз навіть відбувається. Коли ми всі кажемо, всі це знають, який є патерн такий ментальний навіть. Україна гостеприємна така країна. Ми всі нормально відносимось. Угу. І тут нібито мігрантська криза з несприйняттям цього всього. Ви розумієте, що щось не складається, як то кажуть. Та може бути випадок, коли хтось з кимось там побився на вулиці. Так буває. Але ж з цього всього, при тому, що я не знаю, чи відбулося це насправді, але зробили просто підмінену реальність. Що нібито все населення тут ненавидить весь світ і так далі. Ніяких іноземців ніколи. Це трошки інше. І працює це досить таки гарно. Ви подивіться, як ця тематика зайшла в інформаційний простір нашого суспільства. Це дуже небезпечні речі. При тому, що, я думаю, ніхто так і не побачив, в принципі,
докази. Якісь реальні дії. Ну, абсолютно. Але весь світ про це зараз говорить. На жаль. Да. І ще, на жаль, що у нас не обмежений з вами час, тому якщо хтось переживає за програму, то я буду помаленьку згортатися, але ще кілька питань хотів би вам поставити. Можливо, я хотів би з вами верифікувати чи спростувати одну інформацію. Можливо, ви пригадуєте, бо ми з вами, в принципі, однолітки, як в школі, розказували, що був колись конкурс, де українська мова стала другою за милозвучністю в світі. І ми там багато років в це вірили. Щось було. Мені здається, навіть першою, коли. Тут, може, мені так казали. Якщо ми б з вами провели цей конкурс, я впевнений, що це були б кращі результати. Але потім виявилося, що цього конкурсу не було. І що це просто хтось колись придумав, і воно так перекочовувало. Я з вами хочу верифікувати одну штуку, бо я часто чую з 22-го, з 14-го року про те, що в Україні є унікальний досвід ведення участі в когнітивній війні, і він дуже затребуваний за кордоном. Чи ви бачите, що він реально затребуваний? Бо, умовно, наш досвід може не підійти там шведам, наприклад, бо у нас зовсім інша реальність. Чи ви бачите, що хтось звертається і каже, от, друзі, ви там нам в чомусь допоможіть, підкажіть? Це самі моделі і, скажімо так, прийоми, які можуть застосовуватись, вони універсальні для всіх. Просто треба глибоко знати ментальні особливості, історичні особливості. І накладаєш їх на модель, все, далі робиш, що хочеш. Це наука, це чиста наука. І не хочу вас, як то кажуть, розстроїти, але це не Україна придумала. Далеко не Україна. Я був готовий до цього удару. Це гаразд. Але мене ще цікавить така річ про те, як ми акумулюємо і аналізуємо цю інформацію. Тобто мені здається, що насамперед нам потрібна якась, не інституціалізація, наприклад, але якийсь орган, якого, мені здається, у нас немає, який зараз міг би збирати цю інформацію, аналізувати. От як, наприклад, організатори цього форуму, Центр стратегічних комунікацій, можливо, вони можуть бути організацією, яка бере, складає це все, розказує партнерам, щоб була одна точка входу. Чи це складна робота? Розказувати комусь треба спочатку для себе трошки залишити і систематизувати це все, а потім вже комусь щось розповідати. Я можу сказати про моє колишнє, як то кажуть, відомство. Там досить серйозно це вивчалося на науковому рівні. І якраз в академії там були фахівці, які цим займалися. Тому це все є. Просто чи існує, як то кажуть, єдине вікно, знаю, що ні, не існує. Але це все систематизується все одно. На рівні спецслужб точно це все є і на досить непоганому рівні. А в принципі цим іншим нема кому і займатися. Давайте відверто скажемо. Тобто, якщо буде, так мовити, політична воля, то це вікно можна зробити і відкрити для того, щоб... А механізми, які у вас будуть для цього? Давайте, зробіть. Що ви зробите? Для цього потрібна системна робота з дуже серйозним фінансуванням і серйозними ресурсами. Як доносити це все, кому доносити, в який момент. Це дорого, довго і потребує професійних кадрів. Це не блогерство і не написати щось в Фейсбуку. Це інше абсолютно. Мені здається, ви зараз сказали ТЗ, яке треба просто зробити, тоді приходити, коли це буде, ці ресурси приходити. Копіть гроші і заходьте, які проблеми. Так, взагалі супер. Дивіться, передостанній блок, який я хотів з вами обговорити, це окуповані українські території. Бо з одного боку ми бачимо, кілька тижнів тому в соцмережах була дівчинка Катя з Півдня, де там її відео з 20-го чи 21-го року, де вона в вишиванці розказує чи вірш, чи якусь лекцію про українську. І з 26-го року її фотографія, де вона пішла в російську юнармію. В цей же ж момент ми бачимо, як з окупації виїжджають 18-річні українці і українки, які навіть без дозволу батьків, бо батьки можуть їх не підтримувати, знаходять способи повернутися до неокупованої України. На вашу думку, за ці 12-14 років, чи вдалося на окупованих територіях росіянам змінити ідентичність українців? Тут треба в цифри переходити, розумієте? Да, значною мірою вдалося, і це треба визнати. Але, знову ж таки, є ті люди, які свідомо обирають абсолютно інше.
Вони існують. Але, в принципі, треба дивитись трошки в іншу статистику. Вона, до речі, світова і плюс-мінус всюди працює однаково. От категорію, яку можна було б назвати ультрапатріотами, причому немає різниці, вони свідомі патріоти чи такі от з проявами ультра там чогось, вона завжди коливається від 7 до 11% в залежності від території і обставин. Більше 80%, на жаль, це люди, кому, як казав класик, мені однаково. І індиферентно. Ну, да, я ж так обережненько це все називаю. Тому те, що ви кажете, це якраз приклади ультрапроявів, розумієте? І дівчинка, яка в вишиванці була, пішла в юнармію, да, і хлопчик, який кинув всіх і сказав, пішли на 3 букви і поїхав, я українець. Але це 10%. А от більше 80% – це трошки інше. Кілька тижнів тому була стаття в Київ Індепендент про рух «Жовта стрічка» і загалом про ненасильницький цивільний спротив в окупації. І якщо в 22-му році, та й навіть в 26-му році, все одно, коли ми бачимо фотографію українського прапора на території, яку контролюють росіяни, це завжди піднесення духу. Але в 26-му році як має відбуватися цей цивільний ненасильницький спротив? І чи, на вашу думку, він має продовжуватися? Знаєте, я б хотів би вам сказати, що я б хотів, щоб цей спротив не відбувався, бо це буде означати, що все завершено, ми все повернули назад. Але допоки цього нема, будь-який прояв – це є зв'язок. Зв'язок з ідентичністю, зв'язок з державою, зв'язок з історією, з культурою, з традиціями. І це потрібно. Це ризиковано в багатьох випадках, але це потрібно. І без цього буде просто повна колонізація. Я розумію, що ви керівник Офісу Президента, але якби, наприклад, в Офіс Президента можна було би пронести лише в свій кабінет лише 3 вінілові платівки, бо я бачу у вас вініловий програвач. Що це були б за платівки, які би ви взяли? От такі правила зробили, я не знаю. Та ну, що це за правила? Що ви обмежити мене хочете, чи що? Швидше таким нехитрим способом вивідати ваші музичні вподобання. Та в мене подобання досить такі прості. Я люблю рок-музику. Це, в принципі, ніколи не приховував. Та й класичну полюбляю. Да? От такі там і стоять платівки. Заходьте, я вам покажу. З превеликим задоволенням можна через вашу команду домовитися на вініл-сет. Так, а вже ж. Випишуть вам пропуск, перепустку, перевірять разів 50 і зайдете. Супер. Дивіться, я буду вдячний, бо я щось не дуже добре почуваюся. Тут, якщо мене ще й тут можуть перевірити, буде, знаєте, дуже гарне. Заходьте. Дякую. Дивіться, в гурту «Тінь сонця» є рядок в пісні «Меч Арея». «Гримне небо і тремтить земля, меч Арея, Русь з неволі визволя». Що у нас, на вашу думку, зараз є цим мечем Арея? Тут глибше питання треба ставити. А що таке визволення Русі? Розумієте? Меч – це інструмент. Русь – це Україна. А Русь – це більше. Це набагато більше. І Україна є батьківщиною всього того, навіть того, з чим ми боремось. Розумієте, в чому проблема? Ми віддали велику частину своєї історії, добровільно віддали. А ті її, оскільки ми віддали, приватизували. Та вони ніхто, це ми є Русь. І ми маємо над ними всіми панувати. Тож ще прийдуть часи. Дякую вам за розмову, пане генерале. Київстраткомфорум, генерал-лейтенант Кирило Буданов. А я дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо вам справді подобалось відео, будь ласка, долучіться до актуального збору. Ваші кілька гривень допоможуть робити добру справу. А якщо ви маєте ще кілька екстра гривень, можливо, ви захочете приєднатися до людей, які підтримують цей проєкт на Патреоні та Монобазі. Якщо вам Монобаза зручніша, скануйте просто зараз цей QR-код і приєднуйтеся. Ваша допомога буде важлива, бо саме завдяки вашій підтримці і виходять нові відео. Дякую всім, будьте живі та здорові!